військовозобов'язаних та резервістів, лише військовозобов'язаних та резервістів, за призначенням поділяється на загальний та спеціальний. Тобто в статті 17 немає військового обліку призовників. В чому відмінність військового обліку призовників від військовозобов'язаних та резервістів? Тому що призовники – це, за великим рахунком, громадяни, і цей облік взагалі створений, принаймні зараз, згідно з чинним законодавством, фактично лише для проходження строкової військової служби. Тобто в 16 років, ну це пізніше ще детальніше, а так для розуміння, громадянин стає на військовий облік призовників. Не військовий облік той, який ми розуміємо, коли чуємо слово «військовий облік», що оце громадянин, якого можуть мобілізувати, або який може підписати контракт. Ні, в 16 років, громадянину цей час 16, але в цьому році виконається 17. Тобто протягом січня-березня 2024 року проводиться приписка юнаків, яким в 2024 році виповниться 17 років. Зрозуміло, що військову службу за контрактом вони ще не можуть, вони ще неповнолітні. Тим паче вони не можуть бути мобілізовані. Але є такий військовий облік, як військовий облік працівників. Якби була строкова військова служба, саме для цього, для строкової служби, він би був. Але згідно з чинним законодавством, військова служба в час воєнного стану не проводиться. Далі поясню чому. Взагалі, скажімо так.